Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Велика Британія та Україна найближчими тижнями підпишуть 10-річний пакт про безпеку, в рамках якого Лондон використає свій військово-морський досвід, щоб допомогти Києву контролювати Чорне море. Про це пише британське видання The Telegraph. І от про це будемо зараз говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Володимир Заблоцький, військово-морський експерт видання Defense Express, капітан першого рангу у відставці. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, також вас вітаю, дякую за запрошення. Ми пам'ятаємо про те, що Велика Британія дуже давно вже вважалася великою морською державою. І от зараз ми маємо таку інформацію про певний десятирічний пакт. І навіть про те, що Велика Британія буде допомагати Києву контролювати Чорне море. Чи ви розумієте, а який тут може бути механізм, зважаючи на те, що все-таки Велика Британія є членом НАТО, і важко собі уявити, що вона щось робить без погодження інших членів? Ну, по-перше, вона робить не без погодження. Це такий, скажімо, протокол дій в такому форматі, що там, де Сполучені Штати не можуть, або з якихось політичних причин їм це незручно зробити, то Велика Британія собі дозволяє. Вона першою передала нам танки свого часу, вона першою передала артилерію, там багато чого зробила перше, а потім пішли вже, підтягнулися і Штати, і Німеччина, і Франція, і так далі. Ну, що стосується, чому, власне, Велика Британія і Чорне море, тому що володарка морів, як її називали минулого століття, вона побудувала свою потугу економічну, і взагалі, як держава, вона сталася завдяки тим, що вона розбудувала військово-морський флот. Вона не так просто стала великою морською державою, вона завоювала це право у жорстоких битвах, використовуючи досвід, який набувався в страшних боях з втратами. Англійці багато чого втратили, багато людей, багато кораблів, але вони здобули, то в них, так, в них були колонії, але для того, щоб стати володаркою морів, вона мала поконати, перемогти інші такі ж самі метрополії, тобто Іспанія, знаємо, битва великої армади, знищення Нідерланди, та ж сама Франція, ну і таке інше. Тобто це країна з великими морськими традиціями, яка знається на цій темі і розуміє, що якби не флот, Британії б не було. Як для острівної держави це критично важливо. Стосується участі тут в Україні, Велика Британія з давніх-давен вона була, скажімо так, антиподом цієї Росії, хоча і царської свого часу, де родичі були фамілії царська і королівська. Тим не менше, вона, хоч була і союзницею у війнах, вона свій інтерес, як то кажуть, тримала окремо. І не дарма, бо, як сказав Вінстон Черчилль, у Великої Британії нема постійних союзників і постійних ворогів. В неї є постійні інтереси. Тобто, якщо є інтереси, вона відповідно діє. Значить, в неї є інтереси, і вона розуміє, що зараз треба підтримати Україну. Це нам вигідно, зрозуміло. І Україна має бути, скажімо так, має перемогти у цій війні. Не просто не програти, а саме перемогти. Чому? Тому що Україна є однією з... вона розташована в центрі європейського континенту. Нам нікому не потрібна війна в центрі Європи зараз. Та й взагалі. А по-друге, Україна... морська держава, двох морів, нагадаю, 1500 кілометрів лише морського кордону, Азовського, Чорного моря. Навіть більше, там ще з усіма цими бухтами, заливами, затоками. І те, що сталося тут, Велика Британія використовує зараз усі аргументи, які вона має проти Росії. А проти Росії в неї багато чого є. Це на її території були отруєні Скрипалі, це на її території багато чого робилося такого, що були знищені інші противники путінського режиму. Це ж має Москва заплатити колись.
Ну, ось вона таким шляхом і діє. Тобто пане Володимире, а чи ми розуміємо, яким чином от, з точки зору практики це можливо? Ну, от, знову ж, поки що ми не бачили документу цього, так, оцього меморандуму, ну, мається на увазі, не бачили цього 10-річного пакту про безпеку, тому, ну, якби, ми можемо тільки спекулювати, ну, в сенсі, припускати, робити припущення. Знову ж, цитуючи видання The Telegraph, там йдеться про те, що нібито британські офіційні особи повідомили своїм українським колегам, що от будуть зміцнювати морський потенціал Києва. А знову ж, якщо говорити з практичної точки зору, а яким чином це може відбуватися? Воно вже відбувається. Я нагадаю, в цьому ж документі згадується, що зараз діє кредит на 2,3 мільярди фунтів стерлінгів, який був наданий в Україні ще до вторгнення. Ще до цього, коли, якщо ви пам'ятаєте, розглядалось питання будівництва фрегата для ВМС України, тобто добудови фрегата колишнього корвета в якості фрегата Володимир Великий в Миколаєві, коли ми планували, точніше, вони пропонували нам серію ракетних катерів з ракетами «Брейнстоун», які мали бути побудовані частково в Британії, а решта в Миколаєві. Ну, але ці кошти закінчуються. І, до речі, Центр управління ВМС в Очакові був побудований за участі також і Великої Британії. Це одна частина. Але тут йдеться в цьому документі, йдеться, по-перше, про 10-річний пакт, такий безпековий Лондон-Київ, з формалізацією відносин. Не просто НАТО там десь, а тут двосторонні, це дуже важливо. Бо НАТО ще колись там і десь воно, ми ще не можемо нічого сказати, конкретики немає, а нам потрібна парасолька така, ось це ядерна держава європейська, нам пропонує такі відносини, це треба цінувати. Йдеться про в цьому документі, який ви назвали, там прямо пишуть, що йдеться на перша позиція, це обмін розвідінформацією. Бо якщо ми маємо зброю, яка б'є далеко, ми маємо знати, куди ж бити. А розвідінформація – це комплекс, це найбільш цінне, що може бути на війні. Якщо немає розвідки, то війна програна, вважайте. Тому це так. Деталі ми не можемо знати, це на то вона і таємна угода може бути, ну, певною частиною. Потім формалізація щодо підготовки особового складу. Це 30 тисяч додаткових бійців для Збройних сил України, це також немало. І це, якщо виходити з парадигми закінчення війни або переходу в рішучий наступ наступного року, восени, як то кажуть експерти, то до того часу ці бійці будуть вже підготовлені. Так, і що ще? Ми говорили про 2,3 мільярди, а тут пропонується 20 мільярдів передбачити на поставки різного роду, в тому числі протягом наступних 4 років, тобто в якості частини угоди, яка буде підписана на 20 мільярдів. Йдеться про що? Йдеться про додаткове озброєння для військово-морських сил, передусім розмінування прибережних акваторій і фарватерів, тобто безпілотні системи протимінні кораблі, катери, вертольоти, до речі, 3 вертольоти Sea King, дуже, дуже добрих, можу підтвердити, бо був на них, бачив особисто. Йдеться про кораблі. Два тральщика ось в рамках тої угоди на 2,3 мільярдного кредиту, що ми говорили. Два тральщики Чернігів і Черкаси, типу Сендаун, вже підняли українські прапори, і наші екіпажі їх освоюють у Великій Британії. Вони там проходять бойову підготовку, беруть участь у навчаннях, і це повноцінні кораблі ВМС України. То коли кажуть зараз, що ось укладено морська коаліція сталася, Норвегія, Британія, будуть передані. Ну, будуть, вони вже передані кораблі. Вони вибачте, вже пане Володимир, якраз хотів уточнити про цю військово-морську коаліцію. Так, 11 грудня з'явилася ця новина, що от Британія та Норвегія утворили з Україною саме от таку військово-морську коаліцію. І тут у мене питання, як ви вважаєте, це частина от того майбутнього 10-річного пакту, з якого ми з вами почали розмову, чи це щось окреме?
Ви знаєте, воно перегукується, як то кажуть, тому що тут йдеться про пакт Лондон-Київ. Це документи, які ви цитували, і я тут трошки. Це двосторонній пакт. Велика Британія і Україна. До речі, скрут, виходить, UK і тут UK. Тобто таке символічне. А Норвегія, це, ну, як на мій погляд, це трошки окремо. Морська коаліція може бути не лише Норвегія, Велика Британія, до неї можуть долучитися інші країни, які поставляють нам морську техніку, теж саме Туреччина, яка будує корвети, та ж саме Німеччина, яка морські дрони для розмінування і для інших цілей нам передає. Нідерланди, Бельгія, Данія, які обіцяли, до речі, минулого року і навесні цього року передати ще два тральщики, типу трипартіт, після того, як вони будуть виведені на ремонт і модернізацію, і після того вони профінансують ці роботи і передадуть нам країну, після чого що та тема, ну, якось вона трошки вщухла, як то кажуть. Ну, але ніхто ще не відміняв цю угоду, і обіцянки залишаються обіцянками. Тобто країн багато, цілей у нас також багато, і ми будемо раді ну, будь-якій допомозі, яка дозволить нам відновити контроль над нашими морями і забезпечити безпеку мореплавства, головне, в акваторії Чорного і Азовського морів. Ви знаєте, я знову вас перебив, вибачте, хотів тут порівняти дві, як це правильно сказати, дві ситуації, які склалися. Ми пам'ятаємо так, що російські окупанти намагалися контролювати Чорне море, і в тому числі завдяки діям Збройних сил України їм це не вдалося. От зараз є інформація, що вони там з Криму так до Новоросійська свої ракетоносці новітні перекинули, здається, вже. І от ми бачимо дві ситуації. Так, от є Чорне море, є оцей майбутній пакт з Великою Британією, там будуть післявоєнні гарантії безпеки. І одночасно з цим відбувається дещо в Червоному морі. Там вже Пентагон оголосив про те, що буде, вже починається операція «Страж процвітання», вона, здається, називається. Там вони будуть захищати Червоне море від нападу хуситів. І там вже багато країн до цього доєдналися, і та ж Британія, і Бахрейн, і Канада, і Франція. Ну, коротше кажучи, багато таких країн, які хочуть, щоб безпечно було в Червоному морі. Але тут уже активні дії. Ну, в мене наївне запитання. Тобто все одно впирається в те, що у хуситів ніякої ядерної зброї немає, а у Росії є, тому ми почекаємо, поки війна закінчиться. Ні, тут справа не в тому. В Росії ядерна зброя є, але Росія при всьому при тому вона її не використає і не планує використовувати, бо це самогубство буде. І ніхто їм не дасть використати ядерну зброю. Це окрема тема, це не треба спекулювати на цьому, бо це, ну, не варто воно цього. Що стосується Червоного моря, там ситуація трошки інша. Там йде масований обстріл кораблів, суден, всього, що там рухається. Це провокація, провокація Ірану, бо хусіти – це хто? Це проксі Ірана. А Іран хто такий? Це проксі певною мірою Росії. Ось і все. А також Китаю. І все, що вони там роблять, це, ну, ловити рибку в каламутній водичці, як кажуть. Ну добре, звичайно, що Червоне море нас цікавить набагато менше, ніж Чорне, і те, що робить Росія, ви тут повністю праві. А як ви гадаєте, ну от та інформація, яка з'явилася щодо того, що дійсно свої новітні кораблі, які можуть бути носіями ракет калібрів, відвели до Новоросійська, це, ну, це такий спосіб убезпечити їх, чи, я не знаю, змінити, як це правильно сказати, траєкторію, звідки вони будуть запускати ракети по Україні? Ні, це такий, скажімо так, розрахунок на те, що вивести з-під удару, бо Севастополь в зоні обстрілу небезпеки, туди літають дрони майже щодня, мало що може статися. А кораблів таких в них не таких багато вже залишилось, два фрегати і шість малих ракетних кораблів, ну, таке ж діло. Ну, і ще та справа в тому, що Новоросійськ, він, це тимчасова така база. Там немає жодних, скажімо так, умов для базування військового флоту і забезпечення бойових дій. Тому що там, ну, склади залишились в Севастополі, спеціальні бази, завантаження ракет, розвантаження, гарантії
вірки, ракетні зброї, все це в Севастополі залишилось. Там є такі арсенали, сухарна балка, там величезні склади мін, торпед, ракет, ще за часів Радянського Союзу накопичені. Бував там неодноразово, скажімо так, бачив це все. Ну, вивезти це неможливо і нема куди. Ось тому вони так рипаються туди-сюди. Ну, ремонтувати вони все одно приходять в Севастополь. Той же самий Мінськ і Ростов-на-Дону, які були уражені, вони ж прийшли звідки. Ну, в російську вони пішли на ремонт в Севастополь, бо там є доки, там є якась робоча сила. А Новоросійськ, хоча він величезний порт, це четвертий, здається, в Європі за розміром, там 85 причалів, він має якісь потужності, але відом чи інтереси інші, там комерційні структури залишаються, а ремонтувати бойові кораблі вони не здатні. Зрозуміло. Пане Володимире, я дуже дякую вам за вашу експертизу. Володимир Заблоцький, військово-морський експерт видання Defense Express, капітан першого рангу у відставці, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.